Наш слідопит троєчка йде попереду і досліджує протектори, які відбились на землі. Каже, що схоже на Мішелін є. І по ходу дивимось, де машина з цим слідом розверталась, якщо вона розверталась. От. Оце йде Тимур і шукає так, наочно, може десь щось буде схоже, що когось тягли. Там чи побита трава, чи ще щось таке. Ти основне звертай увагу, якщо трава побилась. Та-та, я дивлюся, ми наразі не бачу. А ну тут, стоп, призупинись, будь ласка. Тут є... Ні, тут трава просто прим'ята. Але прим'ята трава отут. Бачиш? Ось. Зараз дам ліхтарика ще.